25-25, 30 червня. І ми виїжджаємо з Мінська на напрямок Тракелі, Матері Божої. Сегодня первый день дороги, до Івенца зосталося вже тільки 15 кілометрів, там буде довжайший припинок на другое снідання. Ми їдемо помимо дождику і вітру. Настрой доволі добрий, бо нас чекає мать. Агата, тандем ksiądz Олег, Поліна, Ліза, клерик Олександр, Поліна і Вова. Привітання всій парафії передає. Марія, Матці Божа, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Хтось мене обганяє. Запівай! Порадуємося! На своем веку красавица и луку. Полина, а что ты за шпагат везешь? Это веревочка, которой меня привязал ksiądz Олег, когда мне было тяжело, очень тяжело ехать. И он помогал мне, таща меня за собой. Веревочка-выручалочка. Это мета нашего першого дня пилигримки. На Лібакі, костел, на Святая Сестра Агнешка. Сьогодні 85 кілометрів на початку дождя, а тепер сонейка. Хвала Пану!
Niech żyje nam. O Jezus, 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 o Jezus, Jezus, Jezus. Wszyscy razem. Бог так полюбил весь свет, что Сына нам Своего Одиного Он дал, и каждый, кто в Его верит. Нашему Богу песни играйте, вот Его имя прославляйте. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Иисуса славим каждый час. Иисус моц моя песня избавления вечного. Дякуем вам, аллилуйя, дякуем вам. Аллилуйя, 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 дякуем вам. Слава Христу, початок другого дня нашої пілігримки, накладні можна почитати Евхаристії, смачного сніданні. Дякуємо великому серцю і гостинності сім'ї Мазун. І вирушаємо у наш шлях. Уху! Едем второй день уже. Я думаю, что мы доедем все. Аллилуйя! Едем по знаках. Заплатила за бутерброд, Полина? І я пілігрим. Ніколи не буду один, дай со мною Бог сын. І тут я ще один пілігрим. Гори топ-топ-топ, ой так-так. Ой, так. Помолвлена Матерь. Єзуса, хвала ей належится. Свежий ветер гуде, свежий ветер за собой веде. Всем привитание! Костел у Лаздунах. І гэта на такім транспорті. Ну, на такий найлепший транспорт. Да. Браво! Черговий етап.
приїхали у Ів'є, де нас вже чекають. Вітаю вас! Хочеться пілігримка. Ярик наш уже устал. Сонейка так само. Починаемся. Кожний день. Третій. Гарбатка вже греється. І хутко ми виїдемо на Маті Божій. Раніца 2 липня. Мы уже близко. Санктуария Маті Божої Тракельської. Нас осталось 18 километров. Доезжаем до Липнишек. И уже праз годинку поклонимся Маті Божій, завираючи себе, наші сім'ї, королеві сім'їв, саме всі ті інтенції тих особливих людей, які нас просили дар молитви і за наших добродеїв, доброчинців. З Богом! І апошній костел, там залишається перед Тракелями, це Липнишки, привітання отцам капуцинам. Антон, як справи? Вова, яка кислов? Ліза, дуже добрая. Іва, яка кислов? Альбо не слов. Ура! Аліна. Нам скаже наш клерик Саша. Найде, ти сказав, молодчина. Это той костел, каменный костел в Липнишках. Наша дружная пилигримка. Костелов не минаем, выходим, как поклониться Пану Иисусу. Полина, ты уже доехала. А Маль что? Подождите, дайте я сниму капюшон. Что ты скажешь? Я хочу сказать великий дякую пану Богу и моей молоді, и ксензам за то, что они допомогли мне доехать. Але едем. Были стимулом для того, как крутить педали. Хвала Пану, аллилуйя. Добро, что вы есть усе. Велопилигримка, Минск, Тракели! До Маті Божої королеви сім'я! Ура! Ми вже в Тракелях, хвала Пану! О, Марія, Марія, наша Маті. Тут у це місце, в цей час, нехай ласка Бога узросте у нас, а влюблений пилигримов шаг. Христос поднес силой дає нам, Отсайонный володар ведет всех нас, как дать веру и надею.
chwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieczne. Amen. Вітаємо сім'ю христосовців Іра і Назаретана. Z wami. I z duchem Twoim, Niech imię Pańskie będzie błogosławione. teraz i na wieki, Wspomożenie nasze w imieniu Pana. który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Macie Boża Trakierska, покорно и с любовью просим Ciebie, молися за нас, молися за семьи нашей парафии, молися за наш край. Твоей обороне отдаемся.